Укриття на Трипільській – це вже четверта захисна споруда загального користування у Смілі, в якій проведено капітальний ремонт. Тут було необхідне як проведення внутрішніх, так і зовнішніх робіт. Розпочали із вулиці. Щоб не було затікань всередину приміщень, зробили повністю відмостку навколо будинку, під яким розташоване сховище. Відреставрували зовнішній оголовок вентиляційної шахти та аварійного входу. Відновили повністю їх функціонал. Зробили також облицювання цих споруд. В тій же концепції відремонтували і дах над основним входом в укриття, встановили залізні двері на обидва входи. На сходинках обладнані нікельовані поручні, відремонтоване освітлення усередині. Всі приміщення, а це 4 зали і спецкімнати, обшиті захисною залізною вагонкою. Ще буде проводитись певна доукомплектація, а саме обладнають місця для сидіння людей. Спецкімнати призначаються для розгортання медпункту та координаційного штабу за необхідності. Всередині укриття переобладнані 2 туалетні кімнати. Всі 6 кабінок роздільні, окремо створено 2 кабінки для людей з інвалідністю. Зроблена розводка вентиляції в усіх приміщеннях, стоять потужні сучасні вентилятори. В перспективі ще можуть бути закуплені спеціальні фільтри-поглиначі для сховищ. Це підвищить рівень захисту у ньому. Споруди діляться на найпростіше укриття, це саме найпростіше. Споруди подвійного призначення – це метро, станції, там підземні переходи, гаражі підземні – це споруди подвійного призначення. І є сховище, і є протирадіаційне укриття. Оце було сховище. Сховище відрізняється від інших споруд, тим, що у нього є, значить, от фільтра вентиляція, воно герметичне повністю. Значить, є двері от, от такі от герметичні, ну, вони там, ми зараз побачимо, двері є. І там стоїть отаке обладнання, фільтр вентиляційний. Значить, коли включається режим фільтр вентиляції, коли повітря йде через оці фільтри, повинно споруда повинна бути повністю герметична. От, наприклад, інше, найпростіше укриття, воно не герметичне, воно просто від сучасних таких засобів захисту, як авіаційні бомби, ракети, стрілецька зброя, там, уламків, якісь осколки, якісь це от найпростіше укриття. А оце вже від всіх видів боєприпасів. І радіації, і отравляючих веществ. Ну це в перспективі воно можливо буде встановлено. В перспективі, так? Да, ну так, да, воно тут було, ну але ж демонтували, тому що тут деякі взагалі вистоководи відсутні. А оце ми бачимо, це йде вентиляція, вона вже готова. Це режим чистої вентиляції зараз працює, значить це просто витяжка, яке повітря не очищене, тобто без фільтру проходить сюди, в захисну споруду. А от, допустимо, якщо там пожежа на горі, то треба буде вже там буде щось горіти і задимленість велика буде, що то треба вже проганяти через фільтр. Тоді треба герметично повністю зачиняти двері і проганяти, вже включати режим фільтру вентиляції через ці фільтри поглиначі. Наразі це укриття із спорудою 3-го класу захисту. Загальна його площа 338 квадратних метрів. Розраховано воно приблизно на 600 сидячих місць. Ключі від укриття знаходяться у голів сусідніх ОСББ. Під час повітряних тривог вони відчиняють приміщення і місцеві можуть спускатися в безпечне місце. В перспективі розглядається варіант, що тут будуть укриватися і учні сусідньої школи.